Святкування одного з головних свят мусульман – Курбан-Байрам – у Запоріжжі 9 липня розпочалося о 8 ранку в Ісламському культурному центрі. Свято знаменує закінчення паломництва, хаджу до священного міста вірян Мекки. Історія цього свята описана у Біблії, Торі та Корані. Історія про Авраама, де Всевишній Аллах наказав Аврааму, ми говоримо Ібрагім, наказав принести в жертву свого сина, щоб провірити Авраама, Ібрагіма, як він віднесеться до цієї накази. Це показує покорність Авраама. Мухаммад Мамутов каже, замість сина у жертву принесли тварину. З того часу віряни усього мусульманського світу під час Курбан-Байраму роблять жертвоприношення. Після молитви мусульмані їдуть на то місце, де буде проходити це жертвоприношення, і м'ясо цього жертвоприношення роздають бідним. Азербайджанець Мустафа Ільгар живе у Запоріжжі з 1988 року. Тут у нього родина, а жінка – українка. Це єднання. Для нас велике значення має це свято. Вітаємо один одного, переносимо жертву, допомагаємо бідним. Це релігійна та національна традиція для нас. Анвар родом із Узбекистану. Його син зараз служить у Збройних силах України та захищає Україну від російських загарбників. Розповідає, головне, про що молився – скоріше мир. Ті, хто проти цієї країни зробив війну, хто проти цієї країни, той буде відповідати за це перед Богом. А наша справа – це випробовування гідно витримати. І це випробовування робить нас міцніше, мудріше, добріше. Після молитви мусульмани пригощалися напоями та солодощами біля мечеті, триватиме жертвоприношення із роздачею м'яса бідним та нужденним до 12 липня. Валентин Пересипкін, Владислав Киящук. Новини на Суспільному. Запоріжжя.